Поговоримо про додавання десяткових дробів. Десяткові дроби, так само як і натуральні числа, зручно додавати в стовпчик. Виконаємо додавання 8,1592 додати 6,4915. Запишемо ці десяткові дроби у стовпчик. Один під одним доданки. 8,1592. Поставимо знак плюс. Другий доданок підпишемо під першим, так, щоб кома стояла під комою. Тобто 6 цілих перевірили, кома стоїть під комою. Отже, ми правильно підписали. 4915. А тепер виконуємо додавання, як виконували додавання, коли додавали натуральні числа в стовпчик. 2 додати 5 – 7. 9 додати 1 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятали. 5 додати 9 – 14, да ще 1 – 15. 1 запам'ятали. 1 додати 4 – 5. Да ще 1 – 6. 6 додати 8 – 14. А тепер уважно. Потрібно поставити кому в отриманій сумі під комами доданків. Отже, при додаванні цих десяткових дробів отримали число 14,6507. Робимо висновок, щоб додати 2 десяткових дроби, потрібно записати ці дроби у стовпчик один під одним, так, щоб кома опинилася під комою. Виконати додавання, не звертаючи уваги на кому. І в отриманій сумі поставити кому там, де вона стоїть у доданках. Виконаємо додавання. 15,29 додати 7,9245. Запишемо ці доданки у стовпчик. 15,29. Виникає питання, як записати доданок 7,9245. Обов'язково записуємо так, щоб кома опинилася під комою. 7 цілих і кома. Подивилися, кома під комою. 9,245. Підкреслюємо доданки. Що робити? У числа 15,29 дві цифри після коми. А у другого доданка 4 цифри після коми. Пам'ятаємо, що у десятковому дробу після коми можна дописати будь-яку кількість нулів. Допишемо 2 нулі. Тепер бачимо, що можемо виконати додавання. 0 додати 5 – 5. 0 додати 4 – 4. 9 додати 2 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятали. 2 додати 9 – 11, да ще 1 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 5 додати 7 – 12, да ще 1 – 13. 1 запам'ятали. І одиницю збільшуємо на 1, маємо 2. А тепер ставимо кому під комами у доданках. Отримали суму 23,2145. Поговоримо про віднімання десяткових дробів. Десяткові дроби зручно віднімати так само, як і натуральні числа, у стовпчик. Проте уважним потрібно бути, записуючи зменшуване і від'ємник у стовпчик. Потрібно записати так, щоб кома була під комою. І відповідні розряди знаходились один
під одним. Виконаємо віднімання. 26,1735 відняти 18,1539. Запишемо зменшуване і від'ємник у стовпчик. Так, щоб кома опинилася під комою. Подивилися уважно, кома під комою. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Десяті під десятими, соті під сотими і так далі. Поставимо знак мінус і виконаємо віднімання, як звичайних натуральних чисел, не звертаючи увагу на кому. Від 5 ми не можемо відняти 9. Позичаємо одиницю. 15 відняти 9. Маємо 6. Було 3, залишилось 2. Від 2 відняти 3 не можемо. Позичаємо одиницю. 12 відняти 3. Маємо 9. Було 7. Позичали одиницю. Залишилось 6. 6 відняти 5. 1. 1 відняти 1, маємо 0. 6 відняти 8, не можемо. Позичаємо 1 десяток. 16 відняти 8, маємо 8. І 1 відняти 1, маємо 0. 0 не пишемо. І ставимо у різницю кому там, де вона стояла, у зменшуваному і від'ємнику. Під ними. Отримали різницю 8,196. Отже, робимо висновок. Щоб відняти десяткові дроби, потрібно записати їх у стовпчик так, щоб одноіменні розряди знаходились один під одним, тобто кома під комою. Виконати віднімання, не звертаючи увагу на кому. І поставити кому там, де вона стояла у зменшуваному і від'ємнику під ними. Виконаємо віднімання. 7,5 відняти 3,189. Запишемо зменшуване і від'ємник у стовпчик. Як записати від'ємник? Одиниці під одиницями. Кома під комою, десяті під десятими. Ставимо знак мінус і підкреслюємо. Бачимо, що у зменшуваного одна цифра після коми, у від'ємника три цифри після коми. Пам'ятаємо, що можемо у десяткового дроба дописати нескінченну кількість нулів після коми. Запишемо 2 нулі. Тепер можемо виконати віднімання. Від 0 ми не можемо відняти 9. Позичаємо одиницю. Отримали тут 10, тут залишиться 9. 10 відняти 9 – 1. 9 відняти 8 – 1. Одиницю позичали, залишилось 4. 4 відняти 1 – 3. 7 відняти 3 – 4. І ставимо кому під комами зменшуваного і від'ємника. Отже, різниця дорівнює 4,311.